Уявіть, ви вдома на диванному карантині, телевізор мовить про хвороби, пандемію, дезінфекцію і транспортні колапси. Але природі за вікном байдуже. Там з'являються бруньки, травичка і, звичайно, перші квіти. Я зараз не закликаю начхати на самоізоляцію, а навпаки пропоную віртуальний тур квітучим центром Дніпра. Рушаємо від офісу 9 каналу. Куди – поки що самі не знаємо. І перша на шляху – абрикоса. Зазирає комусь у вікна. Ці кущики всім знайомі, називаються форзиція. Вона у Дніпрі поширена. Зараз квітне аж 5 видів. Через дорогу на набережній барбарис. На ньому і торішні ягоди, і цьогорічні бутони. Розквітають нині і кущі мигдалю. Поряд височіють вишні на будь-який смак і колір. У ботанічному саду Дніпра кажуть, у них за парканом уже квітнуть гібридні персики і нектарини. Із трав'янистих рослин зараз буяють горицвіти, сонтрава і анемони. Особисто квітка лісової анемони нагадує полуничну, але під час прогулянки її цвіту ми так і не побачили. Натомість зустріли одинокий гіацинт, кілька тюльпанів, килими-калюжниці і навіть ранні кульбаби. Весна почалася теплом, а зараз вередує. Вночі на термометрах від'ємні температури. Директор ботанічного саду запевняє, такі нетривалі морози не дуже вплинуть на цвітіння рослин. Хіба що в абрикосів буде менше, тому що бджоли не літають. І збираюся квітувати напередодні вихідних магнолія кубу. Зараз вона затрималася, так як в п'ятницю була, так і залишилася. Тобто не розкупила свої квіти. Щойно потеплішає, магнолія своє надолужить. Цвітіння дерев, кущів і трав'янистих рослин поки що набирає обертів. Активна фаза розпочнеться при середній температурі 5-10 градусів тепла, тож чекати лишилося недовго. Але поки маємо карантин, доводиться милуватися квітами на підвіконні. У мене вдома, наприклад, квітне антуріум і орхідеї. А у вас? Юлія Бублик, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.